Сотні вантажівок застрягли на кордоні з Польщею. На пункті пропуску Ягодин, що на Волині, черга на понад півсотні кілометрів. Аби вивезти товар, далекобійникам доводиться стояти тижнями. Представники митниці пояснюють, що причиною таких довжелезних черг є заблоковані в Україні порти та закриті пункти пропуску з Білоруссю. Тож увесь потік транспорту з України йде через західний кордон. Натомість на Львівщині ситуація не настільки критична. Станом на сьогодні ми спостерігаємо накопичення вантажних транспортних засобів напрямку виїзду з України і в'їзду в Республіку Польща у кількості близько 650 автомобілів. Відповідні заходи контролю проводять представники польської сторони, що стосується фітосанітарного, ветеринарного та санітарного контролю, що в свою чергу в певній мірі зменшує кількість оформлених транспортних засобів та швидко збільшує час на очікування. Загалом за останній період за добу на пункті пропуску Криківець опрацьовують близько 350 вантажних автомобілів.